Пане Юрію, вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Яка ситуація за останню добу в небі? Були повітряні тривоги традиційно і на півдні України, і Нікопольський район. Що на зараз і що можемо сказати про добу, яка минула? Ну, відносно ніч була не дуже такою шумною, спокійною, але противник все одно продовжує застосовувати тактичну авіацію по всій лінії фронту. Тактична авіація – це, зрозуміло, і винищувачі, і штурмовики, і бомбардувальники, які атакують і з півночі, і з півдня, і зі сходу. Продовжують використовувати керовані авіаційні бомби, про які ми дуже багато часто говоримо з вами останнім часом. Так. Це новий тип загрози, на який мусимо якось реагувати. Реагувати потрібно, перш за все, берегти людей, берегти наші війська і очікувати на те посилення, яке нам має прийти з заходу для того, щоб захистити наше небо. Авіація наша завдає теж ударів у відповідь. Зрозуміло, що сили оборони не мають такого потужного авіаційного угруповання, але наша авіація щодня завдає по окупантах ракетно-бомбових ударів. Це штурмовики та бомбардувальники. Більше 10 групових авіаударів завдано минулої доби повітряними силами. Ну, відповідно, теж застосовуються засоби ураження по ППО противника протирадіолокаційними ракетами «Харм». Пане Юрію, яке ж спілкування з вами, якщо б ми не торкнулися теми F-16? Є такий пілот в Сполучених Штатах, який є одним з кращих на F-16, ДНХ, можливо, чули. Він зазначив, що взагалі рівень і фаховість і підготовка російських пілотів і рівень їх бойових машин далекі від порівняння з F-16 і майстерністю західних, ну, американських, зокрема, пілотів. В цьому контексті згадаю заклик Резнікова, нашого міністра оборони, до того, щоб долучалися до цієї війни, до підсилення нашої авіаційної складової фахові професійні пілоти з-за кордону. Як ви оцінюєте таку ситуацію, взагалі, наскільки це можливо, в якій кількості, можливо, наскільки це буде масовим? І чи можна взагалі передбачити, що будуть якісь, ну, повітряні бої між росіянами там і іноземним повітряним легіоном? Ну, ви вже прямо як фільм, як сценарій фільму намалювали. Я розумію, так, що дуже ми очікуємо того рішення, так, і хочу почати, мабуть, з того, що командувач повітряних сил закликав створити авіаційну коаліцію кілька тижнів тому серед своїх колег, командувачів повітряних сил, членів НАТО, під гаслом «Перемога на землі кується в небі», тому що саме небо потрібно контролювати, мати перевагу в повітрі, і перевага така досягається саме такими винищувачами, як F-16. І потрібно рішення, перш за все рішення на сьогоднішній день про те, що воно відбудеться, така передача таких винищувачів, цих чи інших покоління 4+, і вже тоді будемо говорити про і підготовку, одразу вже паралельно стартує підготовка і інженерів, і авіаторів. І, безумовно, відповідаючи на ваше питання, чи зможуть іноземці, тому що вони вже публічно заявляють, що готові. В нас є процедура відповідна, на сайті Міністерства оборони є законна процедура, де громадяни іноземних держав можуть стати військовослужбовцями Збройних сил України. Повітряні сили є частиною Збройних сил, авіація є частиною повітряних сил. Тому, якщо танкіст, артилерист чи хто інший може, то чому ні це робити саме з пілота? Пане Юрію, в очікуванні F-16 про безпосередньо яке цифрове протистояння ми можемо говорити? Зараз хочу спертися на командира повітряного командування центру, генерала-лейтенанта Анатолія Кривоножко. Він сказав, що на початку цієї війни, коли у нас взагалі не було озброєння, яке ми маємо на зараз, протистояння було 2,5 російських літака до 1 українського, а інколи один український пілот воював і протистояв 12 ворогам. А на зараз, за рік, попри те, що все одно небо у нас не закрите, не захищене так, як нам хотілося, це співвідношення, воно змінилося? На жаль, ні. Але хочу зазначити, що російські літаки, які були збиті в перші тижні війни,
Це були одні з кращих літаків. Це Су-34, Су-30, Су-35, а вертольотів скільки. Ну, тут доволі такі потужні цифри. Російська авіація понесла втрати саме спочатку, коли вони недооцінили нашу авіацію, коли повірили власній пропаганді, що тут вже все знищено, можна собі тут прогулянка в небі буде простою для них. Ну і там навіть те умовно, що 2-2,5 до 1, взагалі, якщо брати все авіаційне груповання, то 1 до 6 приблизно така от в порівнянні з українською авіацією була нерівновага, скажімо так. Така перевага була росіян. А якщо ви додасте ще технології, які вкладені в російські літаки, тобто модернізація Су-27 у Су-30, потім вже літак Су-34 з'явився, Су-35, то тут можна приблизно 1 до 10 рахувати, якщо брати ще технічні можливості. Вже не раз іноземцям, навіть які приїжджають до нас за коментарями, як ми так воюємо, пояснюємо на пальцях, що таке протистояння з російською авіацією. Це як ви з пістолетом сидите в окопі, а 200 метрів від вас три людини з автоматами. Чи ні, п'ять чоловік з автоматами. Ото потрібно, теоретично у вас є зброя, теоретично вона стріляє, так? Ну, і в них те ж саме. От така от перевага. Але ми мусили виходити з цього, і наші хлопці робили неможливе. Винищувачі просто виринали ні звідки і намагалися російські літаки перехоплювати, знищувати. Ну, але робили вони це, направду кажучи, під захистом нашої протиповітряної оборони. Їхнє було основне завдання відтіснити ворога під удар наших зенітних ракетних комплексів, чим вони дуже гарно впоралися, і росіяни зазнали втрат. Пане Юрію, дякуємо. Є Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, розповів про нищення ворога в небі. А на зараз ми маємо 180 050 чоловік окупантів, загиблих безпосередньо внаслідок дій Збройних сил України.